Я думаю, що кожна людина повинна розвиватися всебічно, так само і духовно. Ну, картини – це все-таки вкладена душа художника, і тому я думаю, що це мистецтво, яке потребує уваги молоді, і взагалі мистецтво живе, от картини живуть, і вони будуть впродовж багатьох років. А ти себе знаходиш у цих картинах? Ну, це мій брат малював, тому, ну як, знаходжу якусь частинку себе і знаходжу також багато таких рис, які відповідають нашій сім'ї, нашому округу і всьому іншому, те, що мені знайоме. Виставка молодих «Три світи». Полемічно, неправильно, привабливо у дисгармоніях, перспективно, дорога в майбутнє, дорога у сьогодення.